Черги мінус та нерви плюс. У міських службах Дніпра продовжують впроваджувати цифрові технології. Нововведення пришвидшують робочий процес та полегшують взаємодію з дніпрянами та гостями міста. Що ж це за технології, як та де вони працюють? Одна з таких технологій – цифрова система єдиного міського реєстру. Працює вона в управліннях соціального захисту населення Дніпра. За її допомогою надають послуги як містянам, так і ВПО. Тут ми всі три наших спеціаліста працюють з міським реєстром. От Катерина, вона може вам дати відповіді на питання, які будуть виникати. Бувають люди, які дуже торопляться, там клапляться то на роботу, що ми беремо згоду і з їхнього дозволу починаємо працювати з даною анкетою. Анкета для ВПО нині одна з найзатребуваніших послуг в управлінні. Такі опитувальники тут заповнюють з лютого. 3525 до нас вже прийшли, і ми вже завели 3525 анкет в цю програму. Програма створена для того, щоб узнати проблеми, які є у внутрішньопереміщених осіб, які мешкають у нашому місті, щоб допомогти вирішити їхні проблеми і щоб життя внутрішньопереміщених осіб у нашому місті поліпшувалося. Цифрова система єдиного міського реєстру полегшує спілкування працівників управлінь та їхніх відвідувачів, запевняють в установі. Однак сервіс ще потребує доопрацювання. Реєстр ми тільки в такому стадії розробки, скажімо так, тестуємо. Ми бачимо, що швидкість його роботи і зручність постійно прискорюються. І ми, зі свого боку, постійно знаходимося в контакті із працівниками для того, щоб кожен раз ми мали такий зворотній зв'язок, що потрібно зробити. Впроваджують цифрові технології й у роботу медзакладів Дніпра. Так, у міських амбулаторіях користуються медичною інформаційною системою. В цій системі ми можемо не тільки укладати декларації, а також і після огляду пацієнта ми можемо внести всі дані, скарги, анамнез, огляд, при необхідності зробити направлення на будь-які дослідження, консультація до суміжних спеціалістів. Також рецепти, дуже зараз така актуальна тема. Ми можемо виписувати рецепти за програмою «Доступні ліки», «Пільгові рецепти». На даний час виписуємо електронні рецепти на рецептурні препарати. Аби інформсистема працювала безперебійно, в амбулаторії підключили Starlink, а для виїздів закупили портативні 3G-модеми. У нас 6 амбулаторій в центрі, всі вони працюють через міст Каштан і з'єднані з електронною системою охорони здоров'я. Кожний лікар і медсестра забезпечені комп'ютерами. Всього в нас 129 комп'ютерів в центрі, із них 87, на яких працюють сімейні лікарі і медсестри. У нас 44 лікарі, які підключені до системи на сьогодні. Також завдяки цій системі лікар може віддалено записати пацієнта на прийом та видати потрібну довідку, що не вимагає особистої присутності хворого. Система працює стабільно, швидко, дуже зручно, дозволяє скоротити час прийому пацієнтів, тому що дуже швидко підтягується інформація про пацієнта, його анамнез, яка історія його. Тому лікарю, який зареєстрований також в цій системі, дуже зручно швидко надати необхідні послуги чи іншу консультацію. Цю медичну інформаційну систему також постійно вдосконалюють, додають нові функції та беруть до уваги пропозиції медиків. Ніколь Савченко, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий».